Стоп-тарифи. Уряд на своєму сьогоднішньому засіданні таки ухвалив низку рішень, які встановлюють мораторій на здорожчання вартості комунальних послуг до кінця опалювального сезону. За словами прем'єр-міністра Шмигаля, до кінця опалювального сезону не підвищуватимуть цін на гарячу воду та опалення. Найближчим часом, запевняє урядовець, також заборонить штрафи на несвоєчасну сплату січневого комірного за газ та воду. Кабмін планує сплачувати і грошові компенсації тим, хто опалює житло електроенергією. І сьогодні доповнив свою постанову про граничну ціну на газ для населення. Тариф 6 гривень 99 копійок за кубометр палива буде діяти як для кінцевих споживачів, так і для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Крім того, уряд має намір вплинути і на роботу облгазів, аби упорядкувати тариф на постачання природного газу до кінцевих споживачів. Я ще раз наголошую, уряд спільно з парламентським комітетом напрацьовує прийняття законопроекту про укрупнення облгазів, введення спецрахунків, а також можливе введення тимчасових адміністрацій, що має дисциплінувати ринок розподілу природного газу.